Перша перемога зірки. У сьомому турі кропивницька команда здобула дебютні три очки у лізі «Парі-матч». Суперником наших земляків були львівські «Карпати». Враховуючи сусідство команд у турнірній таблиці, гра була, як говорять, за 6 очок. Отримали шанс офіційно дебютувати у чемпіонаті України новачки команди, до яких приєдналися двоє іспанських захисників – Айтор Фернандес та фіналіст Ліги Європи у складі «Атлетіка» з Більбао Борха Екіса. Ahí va Duric, a Duric que lanza, gol, golazo de Duric. У стартовому складі «Зірки» на поле вийшли троє іспанських новобранців – Федеріко Перейра, Айтор Фернандес та Борха Екіса. У другому таймі Даріо Друді підсилив атаку ще двома новачками – нападниками Джонатаном Моєю та Артемом Фаворовим. Кадровий потенціал команди за іменами значно виріс. І тепер головне питання – як швидко новачки вийдуть на пік форми. Depende del trabajo primero, de los jugadores. Это все зависит от работы игроков. De los jugadores, de las ganas. Желания игроков. Y de nuestra capacidad como entrenadores. И наших возможностей как тренеров. La gente que ha venido nueva. Люди, которые пришли сюда. Y la gente новые, que estaba ya en el equipo. И игроки, которые уже были до этого в команде. Me demuestran todos los días. Они мне каждый день доказывают, que su intención. Что их нежелание. Es кресер. Это расти. Якраз екс-форвард столичної «Оболоні» та кращий гравець першої ліги минулого сезону забив єдиний у грі м'яч. На 81-й хвилині захисник «Карпат» Денис Мірошниченко зіграв рукою у власному штрафному майданчику. Арбітр призначив пенальті, який реалізував Артем Фаворов. Хоча 11-метровий не викликав сумнівів. У куюча львів'ян після гри були великі претензії до суддівства. Сьогодні був театр одного актера, а там уже, смотрите самі. Для вас-то, конечно, хорошо, что так сложилось. Для нас чуть хуже, соответственно. Но когда эти люди будут ходить на пресс-конференцию, тогда, может, будет у нас и где-то равновесие во всем. 1-0 – перша перемога кропивничан у сезоні. І Даріо Друді на післяматчевій прес-конференції був незадоволений лише реалізацією гольових моментів. De tranquilidad, sobre todo cerca de la portería, la portería rival. В какой-то момент нам немного не хватало спокойствия, особенно возле ворот. Pero la intención de querer ganar el partido nos ha llevado a ganarlo. Привело нас к тому, что мы его выиграли. Олександрія, на відміну від зірки, у сьомому турі очок не здобула. В Одесі наші земляки програли чорноморцю, який несподівано виграв четвертий матч поспіль. Долю поєдинку вирішив автогол олександрійців. Досвідчений Андрій Гітченко на 57-й хвилині зрізав м'яч у власні ворота – 0-1. Поразка олександрійців відкинула їх за межі першої шістки – з 5-го на 7-е місце. Зірка залишилася на 11-му, але за здобутими очками наші земляки наздогнали Луцьку-Волинь. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.